Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо, сьогодні п'ятниця, 12 червня, на студійному годиннику 12.16, в студії Галина Євашова, за операторським пультом Любов Таран. І ми розпочинаємо програму «Радіо День». Нас можна слухати на 92 FM в обласному центрі та 105.9 у місті Первомайськ. Переглянути запис програми можна на нашому сайті UA Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Ми працюємо наживо, телефон студії 769240, код Миколаєва 0512. Отже, приєднуйтеся до нашої розмови. У червні цього року розпочався новий сезон фестивалю лабораторій інклюзивних мистецьких практик. Протягом місяця заплановані проведення цікавих та пізнавальних вебінарів. У програмі «Радіо День» ми з'ясуємо, які корективи внесла пандемія в плани лабораторій інклюзивних мистецьких практик та які теми будуть обговорюватися у ході вебінарів. Гостя студії – авторка проєкту «Фестиваль лабораторій інклюзивних мистецьких практик» Лариса Калініна. Пані Лариса, вітаю вас. Доброго дня. І протягом програми будуть коментарі координаторки театру сучасного діалогу Наталі Бараник із міста Полтави та старшої викладачки дитячої музичної школи номер 1 імені Римського-Курського Світлани Музикус. Отже, пані Ларисо, говоримо з вами сьогодні, да, починаємо розмову власне з того, що як карантин, да, вплинув на роботу, тому що у вас проєктів дуже багато, ми про це говорили в наших попередніх зустрічах. Будь ласка, розкажіть нам, як вам працювалося. Ну, карантин вплинув на роботу негативно, але ми цю ситуацію вирішили. Тобто за час карантину ми працювали над методичною збіркою, яка містить кращі інклюзивні практики, які є на Україні. І робота над цією збіркою ще продовжується, бо контакти розширюються, і велика кількість авторів дають нам свої статті. Це статті практичного спрямування, які будуть дуже цікаві в нагоді керівникам творчих колективів, психологам, корекційним педагогам, педагогам-асистентам, які працюють з дітьми та людьми з особливими потребами, з інвалідністю. Тобто робота над збіркою, вона така, дуже така масштабна, і вона йде далі. Далі карантин, це такий, він зробив нам великий плюс, бо я сама особисто брала участь у великій кількості вебінарів, семінарів. І мої комунікації розширились. Я шукала з нашою командою спікерів, які б нам проводили майстер-класи. Ми весь час їх переносили, карантин же, ви пам'ятаєте, що його переносили, так, подовжували. Подовжували, і ми шукали, хто ж може прийняти участь у вебінарах або у майстер-класах, які будуть офлайн. І це дало свої позитивні результати, бо у нас дуже така потужна, творча, креативна команда ведучих, тренерів, які будуть проводити майстер-класи. Це не тільки наше місто Миколаїв, воно представлено у палітрі цих майстер-класів. Це і місто Полтава, місто Київ, місто Харків. І перший майстер-клас, який відбудеться 16 і 17 червня на базі будинку дитячої та юнацької творчості Заводського району, його проведе Тетяна Павліна-Коляда. Це педагог, художник, вона представляє місто Миколаїв, там вона керує гуртком «Натхнення», і майстер-клас буде з образотворчого мистецтва, буде він мати назву «Пейзаж моєї душі як метод творчого розвитку та психологічної стабілізації для людей з інвалідністю». І на майстер-класі учасники познайомляться та опанують техніку виконання кольорових розтяжок як основи при швидкому написанні пейзажу. Я знаю цю людину, я бачила, як вона проводить заняття і у послідипломному інституті, де вчителі підвищують свою кваліфікацію, і там займалася моя донька. І дуже часто Тетяна Павловна стикається з тим, що є діти з затримкою психічного розвитку, є діти, які пережили якийсь стрес. Ну, я вважаю, що сьогодні, після пандемії, ми всі стали людьми з особливими потребами, ми всі в стресі, ми всі в ситуації. Так. І у неї буде два майстер-класи. Один майстер-клас вона проведе для людей, які вже є дорослими, і другий майстер-клас, які є дітьми. На жаль, ситуація така, що ми не можемо розширити, щоб людей було багато учасників, це 10 осіб, не більше. Тому що ще діють обмеження. Так, але ми
знімемо цей майстер-клас і на нашій сторінці у Фейсбуці ми викладемо це відео. І керівники образотворчих колективів, гуртків, вони можуть подивитися, як людина презентує свій досвід роботи з особливими людьми, як дорослими, так і дітьми. Далі, 18 червня у нас буде майстер-клас, це буде вебінар, який буде йти онлайн. Це Оксана Кравчук, міста Харків, це директор дитячої школи мистецтв імені Дунаєвського, викладач-методист по класу фортепіано, це член Координаційної ради Всеукраїнської асоціації закладів мистецької освіти. Вона є організатором та ведучою міжнародного проєкту з розвитку інклюзивної мистецької освіти «Педагогічний марафон Одеса, Харків, Львів, Дніпро 2019-2020 років». Вона є автором проєкту «Вільний мистецький майданчик» і «Мистецтво без меж». В неї буде дуже цікавий вебінар, який має назву «Навчання учнів з порушенням опорно-рухового апарату на уроках фортепіано в організованому навчальному просторі початковій мистецькій школі. Перші історії успіху. Як викладачу себе організувати?» Ну, ми сьогодні говоримо про те, що так, і вже… Да, у нас буде коментар викладача музики, яка має досвід роботи саме з дітками з інвалідністю, які мають особливі потреби. Це трохи згодом в ефірі буде. І хочу сказати про те, що це дуже цікаво. Одного разу я дивилась телепередачу, коли розказувала, що якщо у людини ДЦП, то реакції мозку на рухи, вони трошки запізнюються. Але якщо займатися музикою, то ці реакції уповільнюються, і у дитини спазм, вона позбувається спазму, і вона починає рухатись більш свободно і повільно. Це дуже-дуже таке цікаве напрацювання. Вона практик, вона працює саме в напрямку інклюзії. І це, я думаю, що для наших викладачів, які працюють в мистецьких школах, які ведуть музичні колективи, це буде дуже-дуже цікаво і корисно, бо людина ділиться своїм досвідом. 19 червня у нас буде майстер-клас театрального мистецтва, і мені дуже приємно, що його буде проводити Баранник Наталія. Це місто Полтава, це акторка, менеджерка проєктів театру сучасного діалогу, це полтавська філія Суспільної служби України. Вона урбаністка, графічна дизайнерка, і акторка, і помічник режисера аматорського народного театру «Рампа». Хочу сказати, що я знайома з Наталією, вона молода, творча людина, але незважаючи на те, що вона молода, вона має такий цікавий досвід створення документальних вистав, і я запросила її, тому що в Полтаві був дуже цікавий проєкт «Місто на осліп». Вони працювали з людьми, які не мають зору, це незрячі люди, і була створена така перформативна вистава-перформанс, коли ці люди ходили поруч з асистентами, і як їм тяжко бути в супермаркеті. Да, ми заходимо в супермаркет, як нам порахувати гроші? Так? Це ми рахуємо дуже швидко, бо ми це сприймаємо на зір. Як незряча людина може це зробити? Які відчуття? Да? Зараз ми бачимо, що у нас вже кладуть спеціальну плитку для людини, яка є незрячою, вона може на дотик знати, куди їй йти, але дуже велика кількість бар'єрів. І у них цей проєкт, він мене вразив. І я би хотіла, щоб почули наші керівники театральних колективів, як можна працювати. Бо якщо ми говоримо про наш фестиваль-лабораторія, в мене таке враження, що люди, які не бачать, але мають проблеми з зором, вони якось ізольовані, вони ніяк не залучаться до наших якихось проєктів. Ну, може, ще немає тої людини, яка візьме це на себе і займеться, і зробить це для них. І це буде для них такий прорив творчий. А от театр, який в нас є? Ви, до речі, є художник? Як керівник, ви знаєте, працюєте з людьми, які мають проблеми з зором? Так, ми працюємо. У нас є цікава дівчинка Маша Ковалєвська, в якої є проблеми з зором. Вона приймала участь у нашому музичній феєрії «Країна Флімп». Дуже цікава дівчинка. Вона творча, вона пише музику. До речі, мені здається, у вас була програма з нею, бо чи я можу помилятися, була з нею програма. Ну, Марії на студії не було, можливо, не було, так. Можливо, телебачення знімалося вже. А може телебачення, так. То є, але знаєте, я не можу все охопити, мені потрібні помічники. Я зрозуміла. Давайте, раз уж ми згадали про пані Наталю, да? Так, Баранник, так. То я зараз попрошу дати коментар, ми послухаємо, потім ви прокоментуєте, щось, можливо, додасте, можливо, продовжимо нашу з вами розмову. Прошу, пані Наталю, послухайте.
Я буду ділитися досвідом, як реалізовувати проєкт в темі інклюзії в театральній сфері, а особисто досвідом нашого театру сучасного діалогу. Ми створювали імерсивну, інклюзивну документальну виставу «Місто на осіб» і дуже багато з того отримали досвіду, інформації, взаємодії з людьми з інвалідності. І тому буду розповідати учасникам вебінару про те, як це зробити максимально ефективно, максимально творчо, щоб всі отримали задоволення і всі отримали те, чого вони очікують. Щоб правильно були проставлені цілі, да, до чого організатори безпосередньо таких проєктів прагнуть на початку проєкту і до чого вони прийдуть наприкінці. Ну, наприклад, взаємодія з людьми з інвалідністю. Кожен з наших учасників ніколи не мав такого попереднього досвіду спілкування, тим паче, що в нас люди незрячі і багато таких нюансів, як правильно там, ми ж бачимо один одного в очі, коли спілкуємося, да, і контролюємо, як діалог вести, бачимо реакцію. А коли ти не бачиш оцей людей, трошки зовсім інша вже комунікація йде. Як зрозуміти, чи комфортно їм ходити по місту, да? Нам приходилось завжди зустрічати наших учасників. Це більш тісний контакт з учасниками. Вони були менш самостійними, і тому в нас складалось таке більш насичене спілкування. І іноді ці прогулянки від дому до репетиційної зали в нас наповнювалися якимись історіями, спільними інтересами заповнювалися. І це вже стало більше, ніж просто там взаємодія трупи театру і незрячих людей. Ми стали одним цілим таким організмом, який створював потім спільний мистецький продукт. Отже, це був коментар координаторки театру сучасного діалогу, менеджерки проєкту «На осліп» з міста Полтава Наталі Бараник. Так. Ми тут могли почути кілька тез, так, пані Наталя сказала, так, про те, що ефективно і творчо підходити до цього процесу, робити такі вистави, де люди приймають участь із проблемами зору. Вона, коли прислала опис свого вебінару, мене зацікавила остання така, знаєте, такий останній фрагмент. Після вебінару вона відкрита до комунікації і співпраці з тими людьми, які будуть слухачами і учасниками її вебінару. Це, от, знаєте, це дуже така цінна риса і така цінна річ сьогодні. Тобто вона буде консультувати людей, які, ну, яких це зацікавить і які почнуть подальшу роботу таку. Ну, у нас декілька буде майстер-класів з театрального мистецтва, і 30 червня у нас такий буде насичений день. Ми плануємо, що до нас приїде Оксана Папета, це місто Київ. Вона випускниця Київського театрального інституту Карпенко-Карова, викладач акторської майстерності, журналіст, телеведуча, психолог, арт-терапевт. Бачите, скільки в неї напрямків роботи. Вона керівник і режисерка театральної студії «Майстерня Радощі». Вона авторка програм з театральної логаритмики. Тобто вона працює дуже-дуже так плідно у галузі інклюзії. І її майстер-клас буде на тему «Спочатку було слово. Як ми звучимо? Що нам заважає звучати? Які зажими? Як ми співаємо? Як ми промовляємо своє ім'я, своє прізвище? Чи комфортно в нам? Як ми дихаємо, коли ми говоримо?» Тобто це таке... Це все треба поновити, так, безумовно. Так, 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 так. Вчора я була учасницею її вебінару. Включили камеру, що ми будемо робити. Сьогодні ж всі почали проводити вебінари. А як себе відчувати? Як перед мікрофоном, перед камерою? Це ж треба вміти, це повинна. Це вміти. І вона надасть таку можливість для керівників і людей з особливостями, як дітей, там, чи підлітків, або дорослих. І, знаєте, я вам казала на початку, що ми спілкуємось, ми шукаємо такі родзинки, щоб це були тренери наших майстер-класів, ведучих, які були родзинки. Я її запитала, чи є у вас людина,
яка може провести майстер-клас для людей, які на візках, людей з інвалідністю, у нас є. І вона нам запропонувала, нашій організації, Оксану Чинку, місто Київ. І знаєте, оце і буде та родзинка, ми так плануємо, що вони разом приїдуть 30 червня. До це, Миколаєва це до Миколаєва. Візит. І я думаю, що ми повинні до вас прийти і дати інтерв'ю. Це молода, красива жінка, яка не має ніг, двох ніг, але яка танцює, проводить майстер-класи, з людьми з ментальними порушеннями. Вона дуже красива, вона є чемпіонкою світу багаторазовою з танців на візках, вона є чемпіонкою Європи багаторазовою з чемпіонату по танцям. Це, ну, надзвичайно красива, талановита, цілеспрямована жінка. І я думаю, що для багатьох людей, у яких немає проблем, які її побачать і почують, вони вирішить, що їх проблеми – це не є проблемами, бо це така, знаєте, такий настрій, таке життєлюбство, і це дуже-дуже така родзинка. І у цей день у нас відбувається ще один майстер-клас. Саме 30-го. Саме 30-го, бо у нас дуже цікавий хлопець є, я захоплююсь, це місто Миколаїв, Олександр Виноградов, хореограф-постановник міжнародного колективу InSpice. Він лідер клубу Spice, у нього є дитячі і дорослі колективи Slice, які мають безліч нагород. З 18-го року він подорожує світом зі своїм InSpice Extreme Show. Ми бачили це шоу, я, знаєте, я відбила свої руки, як коли я їм аплодувала. Його шлях – це творчість без меж, універсальність, повна віддача енергії улюбленій справі. І у нього буде майстер-клас з колективом, який я безмежно люблю. Це колектив, інклюзивний колектив, в якому дівчата, які погано чують або не чують. Це колектив без слів. І його дуже цікава така людина без Оксана слів, Андрєєва. Звідки без слів? Це наш миколаївський колектив. І вони будуть працювати разом, бо в них є вже досвід, коли Олександр Виноградов зі своїм InSpice колективом робив проєкти. Вони робили у нас на країні Флімп, вони робили останній такий танець заключний. І вже ніхто не мог зрозуміти, у кого є інвалідність, у кого немає. Тобто вони були таким єдиним класним таким цілим. Це у грудні був, якщо не помиляюсь. Так, це було 3 грудня, коли ми проводили заключний захід Флімпу, який відбувався у 19-му році, а це вже 20-й рік. Ну і на липень ми плануємо Тамару Наук, це місто Київ, це також соціальний інклюзивний театр, це буде тренер, яка розкаже або проведе майстер-клас з напрямку соціального театру інклюзивного. І у нас ще у август, це в серпні буде ще 2 майстер-класи. Ми подивимося, які ще у нас ведучі, які ще теми, може піде порушити запрос від наших мешканців, які вони захочуть, щоб почути або розробити. Ми плануємо, що майстер-клас Олени Чинки і Виноградова Олександра та Оксани Андрєєвої пройде. У нас з'явився такий дуже класний партнер, це Університет Україна на базі Університету України. Це вже буде кінець місяця, і ми так сподіваємося, що вже обмеження будуть, ну, такі десь вже м'які, і ми зможемо це провести. Ну, то далі. Поживемо, побачимо, пані, так. Кажу, да. І все ж таки я хотіла повернутися до вебінару, да, навчання йти з інвалідністю, грі на фортепіано. Як же викладачу себе організувати, да, чи є якісь історії успіху? Ми поспілкувалися із Світланою Музикус, вона є старшою викладачкою дитячої музичної школи номер 1. І пані Світлана розповіла про свій досвід з такими дітками спілкування, навчання. Пропоную послухати, а потім продовжимо нашу розмову. Ну, перш за все, йому потрібне бажання. Йому потрібна моральна готовність до цієї роботи. Йому потрібна готовність постійно вчитися і готуватися дуже ретельно до кожного уроку. А саме головне – це, ну, вміння особисте, якесь вміння зберігати внутрішній спокій, який дає можливість слухати дитину, чути її бажання і виконувати її бажання, і навчати не просто якимось насильницьким методом, а завдяки тому, що вона хоче навчатися, і ми її навчаємо тому, чого вона
прагне. Ми всього 2 роки займаємося цим, це тому що наша школа війшла в пілотний проект запровадження нових освітніх програм, і це стало можливо в мистецькій школі тільки от 2 роки ми займаємося цією справою. І в мене вже є дівчинка, яка дуже швидко розвивається, і ми навіть приймали участь у міжнародному семінарі практикумі педагогічний марафон розвитку інклюзивної початкової мистецької освіти Art for Heart. Одеса, Харків, Львів – це міжнародний проект такий був, і ми показували майстер-клас з нею, і для неї це була, ну, був великий такий іспит. І вона дуже дуже добре з ним впоралась. Це для мене головніше, навіть міжнародний семінар. Бачите, що каже викладач, та, який працює з особливими дітками, це Світлана Музикус, викладачка школи номер 1. Цікаво, до речі, міста Миколаїв. Да, до речі, Оксана Кравчук, яка буде оцей вебінар проводити, вона є організатором цього проєкту «Одеса, Харків, Львів, Дніпро». Оце, бачите, як стикається. Цікавий досвід. І кілька тез таких пролунало, що, по-перше, треба бути готовим. Так. Потрібно обов'язково мати бажання і мати внутрішній спокій, щоб до такої дитини особливо визнати підхід і навчити її грі на музичних інструментах, ну, зокрема, от на фортепіано. Так. І вже говорить про успіхи. І 2 роки школа є учасником цього проєкту. Потім ще сказала, що десь минув, може, місяць трошки менше, пані Світлана розповідала, що у дівчинки тих трохи вирівнялися рухи. Вона не була такою скутою, каже, м'язи були, ручки так от в кулачки зжаті, а потім вже почали розпрямовуватися, потім вона стала навіть ходити більш плавно, більш якось так, ну, принаймні, було видно, що дитині це йде на користь. Ну, я казала про це, що спазм іде геть, і вона стає більш розкутою, і вона відчуває радість від життя, від рухів. Але, безумовно, це не одразу. Так. Безумовно, що це треба налаштовуватися викладачу. Так, це праця, праця. Кожнодневна праця. І також головне, щоб вміти зацікавити дитину. Так. І викладачу повинно бути цікаво працювати, бо ми йдемо на там проєкт, це кинути вперед, це також проєкт. Це життя кожної дитини, так. Це проєкт. Угу. І ти повинен бачити, що буде там у майбутньому, і як до цього дійти. Бо за успіхом стоїть дуже-дуже складний шлях. Ну, особливо, коли йдеться про дітей, які мають особливі потреби. Так. Дітки з інвалідністю. Пані Лариса, трошки вище хотіла до нашого з вами діалогу повернутися. Ви говорили тут про методичну збірку. Там є ваша праця, є якась? Так, яка? Так, я її упорядник, і у мене там є декілька статей. Взагалі, я хочу дослідити питання мистецької інклюзії. Чи це мистецтво інклюзії, чи це мистецька інклюзія? У нас, до речі, в Україні немає жодного визначення цієї дефініції. Це, і це мій, там я презентую свій опит створення документальних вистав з людьми з особливостями. Це методика, бо у нас, на жаль, в місті ніхто не працює в жанрі документальної вистави. А тем для інклюзії, для включення людей, ну, їх велика кількість. Це велика кількість, і велика кількість моїх робот буде у цій збірці, яку я презентую і подарую вашій організації, щоб вона у вас була. Дякую, пані Лариса, тому що ви в нас вже в студії, навіть на перший раз, і пані Яніна Ковальчук, да, директорка організації «Діалог», громадської організації. Ми з вами підвели підсумки минулого року, говорили про те, які у вас успіхи, що до чого ще ви прагнете. От, до речі, вже комітет Флімпу почав відбіркові кастинги для участі у театрально-музичній феєрії, да? Так, так. Знаєте, дуже довго ми шукали, що ж можна таке взяти і сценічно втілити, щоб це було таке масштабне шоу, така музична феєрія. Дуже, до речі, люблю цей жанр. І у нас, на жаль, у нас в літературі, в драматургії практично немає таких творів про людей з інвалідністю. І якось, знаєте, ну, потрібно говорити: космос, дай мені якусь ідею. З утра я зайшла в соціальні наші сеті, і хтось лайкнув мультик «Цвєтік-сіміцвєтік». Я з превеликим задоволенням переглянула, він там 58-го року, цей мультик.
Але я згадала казку Валентина Катаєва «Цвітік, сіміцвітік». І там хлопчик, який не може бігати, ходити. І головна героїня Женя віддає останній такий лепесточок з цієї квітки для того, щоб хлопчик цей бігав і став її другом. І я за цю ідею вхопилась. Але час трошки змінився, і це буде за мотивами. Ми говорили з Олександром Мінградовим. Він дав згоду стати хореографом-постановником цієї вистави. Я, ну, мені цікаво, це буду режисером. І ми шукаємо людей, які хочуть взяти у цій виставі участь. Це можуть бути колективи, як де є люди з інвалідністю або діти. Це можуть бути колективи, які ми зробимо мікс інклюзія, коли ми об'єднаємо таких людей. І це тоді, знаєте, оце є інклюзія, коли ти забуваєш про те, що у людини якісь вади, і ти працюєш, і ти бачиш результат. І це, знаєте, як просто... Це буде вперше, да? Ні, це буде вдруге, бо перший був це країна Флімп. Я маю на увазі, що діти, які мають проблеми з здоров'ям, да, і... змішані заходи, так, скажімо так. У нас вже є країна Флімп, цікавий досвід, про який ми пишемо, буде стаття у цій збірці. І у подальшому ми хочемо цей досвід ще, знаєте, так, його ще висвітлити, тому що це буде, ми хочемо зробити це наприкінці вересня, на початку жовтня. Боїмо, що буде карантин, і тому ми хочемо здвинути, бо може бути ще одна хвиля, щоб це було таке, знаєте, така погода гарна, щоб це було десь на свіжому повітрі, просто небо. Такі у нас є ідеї, сценарій закінчується, робота над сценарієм, але я кажу, що ми далеко пішли від сценарія, це буде за мотивами, це буде музична феєрія. Квітка Флімп, не цвітик, сіміцвітик. Квітка Флімп буде за мотивами, так, квітка Флімп, за мотивами казки Валентина Катаєва «Цвітик, сіміцвітик». Ну, потім вже, якщо вдасться, то вже побачимо наприкінці року, да, можемо побачити цю таку виставу. Інклюзивну виставу, таку масштабну виставу. Є цікаві ідеї. Це буде як підбиття підсумків, да, так, року? Так, це буде підбиття таке. Підсумків, так. Пані Ларисо, я дякую, що ви сьогодні були в нашій студії. Вам успіхів, вам цікавих проєктів. Приходьте до нашої студії. Ще, можливо, з вихованцями своїми також чекаємо вас. Я думаю, що нам буде про що поговорити. Дякую. Це була програма «Радіо День». Дякуємо, що дивилися і слухали. До зустрічі в ефірі. До побачення. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».